Цю звичайну жуйку можна придбати на полиці будь-якого магазину, хоча це товар із Росії. Сьогодні ми вирішили поцікавитись у рівнян, а чи взагалі варто у наших магазинах продавати російські товари. В Україні доволі хороший свій потенціал, і тобто в неї є абсолютно всі продукти, які ми можемо споживати. Навіщо платити другим людям? Звичайно, що ні. Яким чином ми можемо спонсорувати на теперішній момент такі от події, які в нас є в державі? Звичайно, що ні. Я рахую, що ні. Я однозначно не купую російську. На певний момент я в період, наприклад, промислові там деякі товари, от в аспекті там взуття, то ніби так от якість була непогана, не скажу. Але мені здається, що і наш виробник є теж, деякі виробники не уступають по якості, а ціна навпаки навіть краще. Звісно, варто, без російської продукції поздихаємо через 2-3 дні. Ні, не варто. Не купуємо товари країни окупантів. І діти в мене знають, що не можна, перевіряють, відмовились від баунтів улюблених, тому що знають, що вони не купують товари російського виробництва. Якщо вони сплачують податки для України, можливо, варто, але, звісно, не бажано. Я так вважаю, що яка війна або торгова, або така війна, яка йде зараз, насправді вона нікому ніякої користі не принесе. Тобто, якщо це корисно для України, ми маємо купляти ці товари, і між нами повинні бути торгові добрі відносини. Я думаю, не варто, тому що це ж перечислюється на рахунок Росії, а вони за це можуть купити якісь військові засоби, і наші хлопці будуть вмирати за наші гроші. Ні, хай вони там, як би сказати, загниють з їхніх товарів, у нас своїх вистачає. Давайте відмовимося від російських товарів. Всі ми знаємо, що в нас іде війна на Сході. Туди йдуть фури з продуктами українськими. Ми підтримуємо, там я не знаю, як тих людей ми підтримуємо тими продуктами, але їх їдять ті самі окупанти. П'ють ту нашу воду, п'ють ту наше пиво, розумієте? І говорити про те, що ми від чогось відмовляємось, ну що, ну ми тут в Рівному, ну ми можемо відмовитись, нам Польща, вон 200 кілометрів, ми вже в Польщі. А весь той східний світ та Луган, Донбас, той Донбасі, вони живуть всі на українських. Ви загляньте, подивіться, любий репортаж із їхніх магазинів, які там продукти лежать. Там же російського немає, нічого, там лежать українські продукти. Як бачимо, народ проти російських товарів на поличках наших магазинів, але чомусь вони звідти нікуди не зникають. Пам'ятайте, що купуючи продукцію з Росії, ви цим самим підтримуєте країну-агресора. Хоча вибір залишається за кожним з вас. Ми свій уже зробили. Павло Невесенко, Дмитро Спідченко. У ритмі подій.